Ну, власне, Володимир Яценко, виробник безпілотних літальних апаратів, з нами на прямому зв'язку. Тема дронів, поки нема. Вітаємо, пане Володимире. Тема дронів, поки нема авіації, поки нема ППО, ПРО, зараз у нас домінує. І давайте перед тим, як перейти до подробиці, ж таки спитаємо, як ви вважаєте, наскільки оце ППО, ПРО, наскільки довго Петріоти ми будемо залежати від цих всіх рішень. Ми в свої аналоги не сьогодні, не через рік зможемо запропонувати щось, то все ж таки, ну, Ізраїль свій купол побудував якось. Ну, безумовно, ми повинні дуже швидко щось зробити, і Петріот це добре. І я бачу, що ведуться якісь перемовини стосовно того, щоб виробляти Петріот виробляти в Україні. Але біс, як то кажуть, у дрібничках. Є дуже великі побоювання, що все це, як завжди, буде на базі державних підприємств. Це життя показало, і не тільки в Україні, а й в тих же Сполучених Штатах. Все, що пов'язане з озброєнням, повинно вироблятися на приватних підприємствах. Ті ж Петріоти виробляються на приватній компанії Raytheon. Тому для того, щоб швидко щось зробити, треба, щоб держава в особі тих підприємств, які є, поділилися тими надбаннями, тими технологічними секретами, які є на певних умовах, безумовно. І тоді вже частні підприємства зможуть дуже швидко щось зробити. Той же Маск, дивіться, він отримав від НАСА дуже багато технологічних патентів і дуже швидко зробив надсучасні ракети. Не на пустому місці. І ми повинні рухатися саме таким шляхом. Ну, ще скажу так, що місяць тому Сполучені Штати випробували бойовий лазер і знищили балістичну ракету. Тому ми можемо взагалі перескочити певні етапи розвитку протиповітряної оборони. І я сподіваюся, що ми дійсно дуже швидко створимо свій залізний купол. Знаєте, британці навіть пообіцяли нам передати свій тестовий лазер, тільки вони ще не визначилися десь чи 24-го, чи 27-го року, як запрацює. Дивіться, мої фахівці кажуть, що з точки зору технічної реалізації, бойовий лазер – це суттєво легше, ніж ракета протиповітряної оборони. Це більш ніж не стільки технологія, скільки програмне забезпечення. А з програмістами у нас в Україні, ну, я вважаю, дуже добре. І утримання лазера на цілі настільки довго, щоб він нагрівся і вибухнув? А він вистрілює, як тільки наведеться. Це програмне рішення. Пане Володимире, голова Мінцифри Михайло Федорів заявляє, що вітчизняні виробники масштабували виробництво в 100 разів. Скажіть, будь ласка, а ваше виробництво, от в порівнянні з 22-м роком, наскільки воно зросло? Дивіться, оскільки ми робимо не маленькі дрони, не FPV-дрони, ми робимо великі літаки, безумовно, ми не можемо там пригнути у тисячі разів, але ми суттєво приросли. І ми приросли не тільки у кількості. Я вважаю, що в першу чергу ми приросли у якості. Тобто ми на сьогоднішній день, і ви бачите, це тільки не довбушок стосується, наші літаки українські, вони без проблем долають перешкоди на відстані 1000 кілометрів і більше. І технології тут на першому місці. От я вам покажу, от ми почали друкувати вироби з металу на 3D-принтерах. Тобто друкувати з пластику нема проблем, це кожна дитина може там друктувати. А оце ось, це частина двигуна. Ми сьогодні вже почали їх друкувати, і ми можемо друкувати її у тій кількості, яка нам потрібна для забезпечення паритету з країною-агресором. А це, я так розумію, дальність польоту в першу чергу, да? Так, безумовно, ми перейшли повністю на бензинові двигуни, оскільки тільки бензинові двигуни можуть долати відстань, літаки з такими двигунами можуть долати відстань 1000 кілометрів і більше. Альтернативи зараз немає. І тут треба створювати сучасні двигуни, економічні, ефективні, а не, скажімо так, брати з китайських газонокосилок.
300 кілометрів, 1000 кілометрів, в першу чергу, я так ідею, я розумію, що дрони летітимуть в об'єкти нафтопереробки. Летять вони досить успішно, хоча, як ми бачимо, що росіяни намагаються зараз якимось чином їх захищати. Чи доводиться вам модернізувати ваші вироби для того, щоб об'єкти, щоб на Росії нафта і газ палали прямо там, а нікуди не могли потрапляти? Відповідно, які наступні цілі, як ви думаєте? Під що будете наступні літаки готувати? Дивіться, ну, цілі визначають, безумовно, військові. З нашого боку це технологічні рішення, але я хочу сказати, що я і це казав. Скільки вибухівки може літак взяти на борт? А від цього ж залежить, які куди відправляти. Дивіться, є різні літаки, і тут справа не тільки у вазі вибухівки, а яка вибухівка. Якщо це запалювальні боєприпаси, то можуть і півкіло запалити так, що буде палати декілька днів. І на сьогоднішній день я хотів би сказати, що ми дійсно наступили ногою на дуже болюче місце сторони агресора. І нам нашу ногу не треба віддюргувати, незважаючи там на ніякі окерки. І це стосується не тільки самого нафтопереробного заводу. Все, що його по кругу є, це живлення цього заводу. Майже 100% нафти постачається трубопроводами, нафтопроводами. Вони повинні бути вражені. Електроенергія суттєво залежить, це такий завод, від електроенергії. Вона повинна бути вражена. Те ж саме з газопостачанням. І це дуже важко захистити сіткою, там, ППО і таким іншим. Тобто вже як вцепилися зубами, то треба вже додушувати. Ну, от, пане Володимире, додушувати можна за допомогою гарних союзників або, наприклад, штучного інтелекту. Та от наскільки ШИ використовується в довбушах, і наскільки ШИ може обманути реби російські? Да, дивіться, дійсно, на сьогоднішній день боротьба йде технологічна, не в процесі там, якого розміру апарат, чи як він летить боком, чи навкруги. Боротьба йде виключно радіо під'єднання безпілотника і реб супротивника. Боротьба як з нашої сторони, так і з їх сторони. І це дуже серйозна технологічна галузь, в яку ми повинні сьогодні інвестувати, бо ворог це добре розуміє. І наші хлопці можуть отримувати ті ж впівдрони, а вони просто втрачають зв'язок, тому що з'явилися нові реби у ворога. Їхні FPV-шки теж втрачають зв'язок, тут не треба лякатися. Але це постійна гонка на ці крок за кроком пошук нових технологічних рішень. І той, хто зупиниться, той програє. Пане Володимире, я хочу, по-перше, все ж таки закінчити тему про додушувати, з тему, що скільки вибухівки, але все одно хочеться нищити заводи. А для цього вибухи мають бути потужними. І заводи так сильно, як не вибухають, як ті самі НПЗ, ці крекінгові установки. Як нам зробити так, чи що треба для того, щоб, зокрема, ваші літаки, великі літаки, могли діставати і робити там великі вибухи, які будуть зупиняти, як мінімум, місця зборки ракет? І далі хочеться поговорити про наземні дрони, бо ми про них так багато чули, багато і з вами говорили, щось поки їх не бачимо. Давайте почнемо з першого. Як знищувати заводи, військові заводи ворога? Дивіться, тут немає дуже простого рішення. Ми з вами добре розуміємо, що багато вибухівки – це, по-перше, або дуже великий дрон, який дуже добре може бути опізнаний на засобах протиповітряної оборони, або це ракета. І це теж є проблема. Ті ракети, які нам будуть давати, вони не можуть бути використані по заводам. Тому я не хочу розкривати якихось подробиць, але хочу так сказати, що я... Зараз залучаю фахівців хімічної галузі, фахівців, які дуже обізнані у справах усіх цих засобів враження, для того, щоб створити у тому числі такі засоби, які і важать десь кілограм 10,
а не 200. Але від цих 10 кілограм буде палати, як то кажуть, декілька днів точно. А оскільки це нафтопереробні заводи, там є чому палати. Окей, давайте до наземних систем. Багато про них говорили, зокрема з вами. Бачимо, що і задач у них багато. І вивозити, і підвозити, і говорили про системи, які могли б автоматично вести вогонь. Як розвивається цей напрямок? То що в повітрі дивіться, боремося активно. Напрямок... Да, цей напрямок дуже активно розвивається. Я дуже задоволений, що появилося декілька виробників. І ми виробляємо такі засоби. На жаль, ще не в тому, не в тій кількості, яка потрібна, але ми кудись рухаємося, і я сподіваюся, що ми навіть отримаємо держзамовлення на такі засоби, бо дійсно якихось європейських чи американських аналогів зараз немає. Бо була парадігма, що може під'їхати щось на кшталт там броньованої машини і забрати людей. Але ми бачимо, що вони дуже активно вражаються, як танки, так і броньовані машини. Тому за наземними дронами у частині логістичній, у частині мінування і розмінування, я вважаю, це засіб номер один на наступні рік-два бойових дій, якщо вони будуть тривати. Ну, це я хотів уточнити, да? Тобто ми на воді зробили прорив, і на землі прорив теж має бути за Україну. Да, зараз триває, тобто, розумієте так, треба запустити масове виробництво. Не хочеться, не дуже хочеться займатися якимось маленьким Феррарі чи Порше. Хочеться, щоб це був міні-конвеєр, і вони з'їжджали там в дуже великій кількості. Розказуйте, що ми бачимо у вас за спиною? А ми постійно докуповуємо обладнання, тому що на жаль, а може це не на жаль, а може дуже добре, попит на те, що ми робимо, перевершує, ніж те, що ми можемо робити на тепер. Тому у мене стоїть завдання за найближчі 3 місяці удвічі чи втричі ще збільшити виробництво. Тому переходимо на виробництво власних двигунів, це обробний центр, починаємо двигуни печатати і не залежати ні від китайських газонокосилок, не від інших засобів, які нам можуть перестати постачати. Зрозуміло, якщо спитаєте дякую. Мене, у мене завдання втричі збільшити потужність у частині кількості так званих Deep Strike безпілотників, тобто це безпілотники, які працюють на 1000 кілометрів. Завдання на який термін у вас, Володимир? На найближчі 3 місяці. На 3 місяці, ого. На ближчі 3 місяці мені треба втричі збільшити потужність. І ну, ми це розуміли, тому зараз приїжджає нове обладнання, ми зараз його монтуємо, запускаємо, приїжджають фахівці європейські, теж допомагають. І ми дуже вдячні, бо всі розуміють, що це для нашої перемоги. Треба. Дякуємо, пане Володимире. Дякую. Спасибі. Мені здається, те, що ви робите, знаєте, найкраща інформаційна операція. Тільки коли в них буде там палата на глибині 1000 кілометрів, тоді трошечки легше буде їм розуміти, чому цю війну треба закінчувати якомога швидше. Да, рік тому перший літачок долетів до Москви, якщо ми пам'ятаєте, там 3 мая, да? Угу. І я казав, будемо літати багато. Володимир Яценко, дякуємо. Виробник безпілотних літальних апаратів ДОУ ВУЖ БПЛА. Тихого, дякуємо.